Значить, у мене проблема вимирання кадрів, і була ще супутня проблема зовнішня співпраця з ЗМІ і іншими організаціями, але вона випливає, її вирішення випливає цього ж. Отже, вимирання кадрів відбувається тому, що немає фінансування, інколи нестачі фінансування ресурсів і людських, і фізичних різних потреб на ПР. І також тому, що витрачається дуже багато часу на пошук цих ресурсів, і відповідно кадри вибирають щось потрібніше в їхньому житті, ніж громадська діяльність. А як за допомогою платформи «Готов мапі» можна вирішити цю проблему? Перш за все, я буду розказувати на прикладі своєї організації, організації скаутської організації «Пласт». Я запрошую до сайту «Готов мапі» пластунів, їхніх батьків, їхніх друзів. Як я їх закликаю? Я кажу їм, що якщо ви долучаєтесь на цей сайт і до обговорення, тоді ви можете вносити свої корективи у важливі рішення організації, бути завжди в курсі і самі вирішувати, в якому напрямку буде собі вирішувати, в якому напрямку буде діяти організація. Таким чином я отримую багато учасників і отримую людей, з якими я можу працювати вже зі своїми проблемами. По ходу діяльності ці люди будуть роздавати контакти цього сайту своїм знайомим, і люди, з якими я буду працювати, будуть їхні кількість зростати, і в мене буде більше ресурсів. Коли я запрошую цих людей, вони реєструються, і я їх долучаю, створюю, наприклад, свою групу, і долучаю їх до цієї групи, і вже з ними можу працювати. Як мені вирішувати проблеми з ресурсами, щоб кадри мали з чим працювати? Перш за все, я, наприклад, створюю обговорення, загальне обговорення, допомога пластуну, наприклад, в організації дитячого дозвілля. Всі батьки, зацікавлені пластуни, їхні друзі, які хочуть, щоб їхні діти розвивалися, жертвують валюту ICAN на підтримку моєї діяльності, потім я їм за їхньою там потребою чи прохання посилаю звіт, як я використовувала ці кошти. Або ж, якщо це надто загально для користувачів, які є в моїй групі, я створюю конкретні питання. Тобто, це може бути два варіанти. Або я пропоную проекти, які я можу організувати своєю організацією для людей. Наприклад, пропоную кілька проєктів. Тренінг з лідерства, мандрівка по Закарпаттю і там, я не знаю, організоване дозвілля для дітей. Який проєкт набере більше голосів на ЄСНО в цьому голосуванні, такий проєкт я організовую і на нього вже прошу фінансування від своїх користувачів. Або ж я можу шукати ресурси на конкретний проєкт. Коли я вибираю собі конкретний вже проєкт і знаю, що я хочу його організувати, і в мене є кадри, але в мене немає ресурсів, тоді я пишу, що я шукаю ресурси на проєкт. Я шукаю ресурси або оренду, або кошти через ICAN. Тобто мені можуть жертвувати кошти всі користувачі, які є в моїй групі, або ж на глобальне обговорення це виношу, і всі користувачі, які є в системі. Або ж я собі конкретно виношу список, що мені треба. Проектор, приміщення, харчування, тренери. І тоді за голосуванням ЄСНО я бачу, які люди можуть мені у цьому допомогти і посприяти. І я отримую все, що мені потрібно, абсолютно безкоштовно, а то ще й з доплатою. Я розміщаю ще посилання в Twitter, де можемо ми конкретно обговорити, в чому мені можуть допомогти люди, які мені написали ЄСНО. І тут, коли ми обговорювали, виникла така пропозиція, що не вистачає цій програмі – це коментарі та обговорення. Щоб не було багато перепосилань, мені потрібно все, перейдіть за цим посиланням, а там за цим посиланням, а потім ви можете мене знайти за цим посиланням, додати до «Yes, no, I can» ще коментарі та обговорення. Щоб людина… Прошу? Дві хвилини. Добре, я вже закінчую. Щоб людина конкретно писала, я можу дати проектор, а я не можу, а я можу дати замість цього це. Тобто такі реальні, відповідно, коли я поширю це в цій програмі, то я буду мати не тільки забезпечення кадрів і ресурсів, а ще й розповсюдження інформації назовні. Це все.